Всім добрий день! Ви знаходитесь на каналі «Українське яблуко». І ми будемо дивитися результати нашої формування. Абрикос в 2 роки. Тобто ми дворічних. Ми вам показували, як їх ми формували. На каналі є це відео. І ось ми що маємо. Тобто ми видаляли всі бічні пагони. Залишалися тільки добре розташовані у нас гілочки. Подивіться, невисокий штамп, 30-40 сантиметрів. Далі ми зрізали. Це був перший рік. І ось на другий рік ми формували їх. І ось такі отримали пагони. Забрали всі бічні. От на цьому у нас тут забагато рукавів. Ми весною якусь частину будемо вирізати. Наприклад, ось такий рукав і ось такий. Вони лежать низько. Ми їх виріжемо на заміну. А на всіх, які залишилися, у нас будуть закладатися плодова брунька. І ось ви бачите зелений колір ще, хоча сьогодні вже 14 листопада, зелений колір ще сорта, листя сорта ананасний цюрюпінський. І ось пріція, сорт пріція, такий червонявастий колір. Якщо ви хочете подивитися послідовність, яка була, то будь ласка, заходьте на канал, там зелені операції на абрикосі і продовження зелених операцій іменно на цьому ряду ми робили. І ви бачите результат, який, наскільки виросли однорічні пагони. Ви подивіться, це однорічний пагін. Має він десь 2,5 метра. От якщо в такому режимі ви будете доглядати дерева, щоб вони такі прирости мали. Ну, ви бачите утримання ґрунту, чорний пар. То, звичайно, у вас буде результат, результативні насадження, які будуть приносити. А якщо будуть рости в траві, то і десь не зовсім, як то кажуть, доглянуті дерева, то будуть маленькі прирости, ну, звичайно, маленькі прирости, маленький результат. Ми переходимо на ті дерева, які родили у нас. Ви бачили, хто був на каналі, заходив, ви бачили. І ось такий колір у зараз у пріції. От там більше вже скинуло листячка, а тут ще трошки більше листя. У пріції такий колір зараз. І ми зараз подивимося, яка закладка на наступний рік. Ось ми бачимо поближче. Ось подивіться, всі до самого низу, квіткова брунька. Ось списики, шпорці до самого низу, подивіться, квіткова брунька. Ви можете зайти і подивитися, коли ми, це було обривання з цих дерев, із цього, особисто з цього дерева, обривання було плодів, збір. Ви подивіться, як воно родило, і знову дуже хороша закладка. І зверніть увагу, ось, бачите, ми видалили отой один пагін, який був в середині, і пішло на заміну 2
молодих пагона. Ось вони пішли. Ми їх направили під правильним кутом. І далі ми будемо формувати. Вони будуть закладати на наступний рік плодову бруньку. Це буде заміна. А весною ми ще одну із гілочок зріжемо. Тут їх трошки занадто багато, щоб не було. Я думаю, що ми ось цю гілку виріжемо теж на заміну. І зробимо ось так її. От, придивіться, я зараз поближче. От вся в квітковій брунці. Ось квіткова брунька. Вся гілочка в квітковій брунці. Це маленька гілка. І ось більша гілка, туди від початку теж квіткова брунька теж є. Сонечко вийшло зараз. Правда, у нас сильний дощ прийшов. Верніше, не сильний, а довгий такий. Мжичка. І ось я зараз знімаю. І ви подивіться, скільки на пріці квіткової бруньки. Я вже бачу, що якщо не буде форс-мажорних обставин, я маю на увазі, не буде ніяких морозів сильних зимою і весною, то ця квіткова брунька вся себе покаже, проявить. Ви дивіться, і кожен пагін, тим більше ви бачили, як вони родили, було все обліплено. Що таке добрий догляд, відповідний захист від шкідників хвороб і формування. Зараз фокусується, от подивіться, скільки квіткової бруньки на цих списиках, шпорцях. От список відлетів вже старий. Ось бачите. Далі бачите інший колір. Інший колір, інший сорт. Трошки більше злетіло листя. Це наше цунамі. Ви теж бачили плоди на цьому цунамі. І ось входи. Входи в зиму. Можете звернути увагу. Дивіться, біля кожного дерева у нас деревний попіл із-під котла. І от далі. За такий період зиму калій і різні мікроелементи з деревного попілу просочуються в ґрунт, і коріння добре харчується, а калію найбільше потрібно для абрикоса. Ну от з такою закладкою, яку я вам показував, цей абрикос, звичайно, буде дуже сильна закладка. Ми маємо обов'язково зробити ручне проріджування, якщо ми встигнемо зробити. Бо це не на тільки в цьому участку, у нас ще великий участок є абрикос в промисловому саду. Це теж промисловий, але тут менший участок, а там дуже великий участок. І ми повинні це зробити. А якщо не буде форс-мажорних обставин. Ось, дивіться, теж гілочка. Зараз вона сфокусується, і отак пріція. Отак пріція плодоносить. Дивіться, все вкрите плодами. А на наступний рік вже на цьому ряду буде закладатися плодова брунька. І от на тих великих рукавах, які вигнали десь 2,5-3 метра, то саме менше 2, на них буде так, як і на цих. Ну, ось така технологія. Я повторюю, що це наш особистий досвід. Цього року ми плануємо, якщо буде сухо і теплі безвітряні дні, ми плануємо ще обов'язково бордовською рідиною пройти, коли спаде листя. Ми спочатку оприскаємо персики. Персики на 80% спало листя, ще 20-25, може до 30% є листя. Ми будемо проводити бордовською рідиною. Я вже вам говорив, оприскувач підготовлений, перероблений під бордовську рідину, щоб не забивалося. Я покажу на відео. І ми підходимо, бачите, до сорту Big Red. Чудовий сорт. Чудовий сорт, той рік він мав врожай.
і якісний врожай, і мало того, він дуже довго стоїть на дереві, не швидко перезріває, має хорошу транспортабельність і смачний середньоранній. Це виходить середньоранній сорт. Ось у нас його тут трошки, небагато трішки, а на тому полі його більше. Я жалію, що його більше не посадив. Правда, він трошки сильноросліший. Ну, як ви думаєте, скільки років дереву? Подивіться. А дереву всього-то лише четвертий рік. 4 роки йому буде весною. 4 роки буде весною. А дерево вже таке велике. І ось аж туди. Аж не перехід від одного сорта до другого, зовсім різні. Я хочу звернутися до всіх своїх підписників і гостей каналу. Не забувайте підписуватися на канал. Ще раз повторюю, в мене нема монетизації. І я не прошу нікого ніяких коштів на розвиток каналу. Це все з особисто виділяю, викраю з особисто свого часу, якого в мене ніколи нема, для того, щоб вам показати нашим людям, українцям, і щоб можна було розвивати садівництво, і щоб Україна процвітала. І тому донатьте не на різні канали, а донатьте на Збройні Сили України, на нашу армію, на бронешвидкі, на дрони, для того, щоб наші хлопці могли здобути перемогу на полі бою, а ви повинні участвувати, тому що зараз розвелось дуже багато блогерів різних, які просять, щоб донатили на розвиток каналу і так далі, і так далі. Не ведіться на це, краще своїм бійцям, раненим бійцям допомогти, щоб їх могли вивести з поля бою, щоб їх полікувати, щоб вони в нас здорові були, тому що у них все попереду, це молоді люди, які будуть і майбутнє народжувати дітей і в майбутньому розвивати нашу країну мирну, забезпечену, високотехнологічну, аграрну, промислову і в різних напрямках. Я в цьому впевнений. Тільки нам потрібно не плошати, а дійсно підтримувати нашу країну і розвивати її всебічно. Від нас все залежить. На це моє відео буду закінчувати. Будь ласка, запитання. Якщо у вас є, давайте запитання. Ввечері ми відповімо на них. Я ще перейду і покажу трошечки персики. Ось вони персики, ну ще є десь до 30% листя, 30-20% листя. І ми ще вичікуємо, коли буде хороша погода і лист спаде, і тоді буде оприскування. Будемо готувати бордоску, якщо буде кому, ми знімемо. А ось ми переходимо далі. Тут великі п'ятирічні дерева. Вони геть великі вже. Тож ми їх стараємося робити теж рукавами, хоч трошки запізно. І вони плодоносять вже 3 роки. Це у нас краснощокий. Теж, якщо дивитися за ним, теж хороший сорт. До побачення, до наступних зустрічей. Всього найкращого. Ви були на каналі «Українське яблуко». Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.